Це спортивна база Державного центру олімпійської підготовки з біатлону в Підгородньому. Тут о 15-й годині на честь відкриття Олімпійських ігор Швейцарії підняли стяг. Серед присутніх – батьки Віталія, Олександра та Ігор Мандзини. Віталій Мандзин почав займатися біатлоном у 2014 році. Йому тоді було 11 років, розповідає його мама. Спочатку старша дівчинка, дочка займалася, ну і він так місяців 3-4 привозили дитину старшу на тренування, і він відповідно з нами їхав і придивлявся. Влітку 2019 року Віталій Мандзин пройшов відбір на участь в третіх зимових юнацьких олімпійських іграх. 9 дітей було претендентами на ту олімпійську команду, і 9 дітей готувалося, але був відбір. Ну і Віталік прийшов в ту олімпійську команду. Ну він, скажімо, звичайно, що тішився, але він десь підсвідомо готовий був, що він пройде. Готуючись до Олімпійських ігор, хлопець тренувався двічі на день, 6 разів на тиждень, розповів його тренер Назар Бурик. То не тільки лижна підготовка, там і стрілкова підготовка, і загальнофізичні вправи. Тобто там цілий комплекс тренувань. Бачите, отут діти тренуються, тут і Віталік постійно тренувався. Як то кажуть, кілометраж намотував. Ігор Мандзин показує фотографію, яку син надіслав зі Швейцарії. Це в Швейцарії Ленцерхайде. Там стадіон, у них 2 тижні там був збір. От, а сьогодні зранку вони переїхали вже на місце, ну, біля Лозани, там біатлонний стадіон, там на території Франції, якщо я не помиляюся, Леруф називається, там будуть змагання проходити. Настрій хороший, настрій бойовий, ну, надіється, зробить все, що від нього залежно, я думаю, він зробить на 200%. Юрій Крикунчук товаришує з Віталієм уже 6 років. Каже, що спілкуються щодня, востаннє розмовляли вчора. Контрольне тренування в них проходило, зараз, позавчора, якщо не помиляюся, вони бігли індивідуальну гонку, 4 вогневих рубежі, то він був другий з своєї команди. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.